Відкрита черепно-мозкова травма, забій голови мозку та множинні рани рук. У Сумах студент технікуму вночі вистрибнув з вікна. Наразі хлопець у лікарні. Деталі неприємної історії знають наші кореспонденти. 17-річний хлопець вночі вистрибнув з 4-го поверху цього гуртожитку. Відомо, що студент технікуму був на підпитку і відпочивав у компанії. З вікна ж стрибав близько 2-ї години ночі. Після цього чоловік, молодий, вийшов з кімнати, підійшов до вікна, розташованого у кінці коридору, рукою розбив вікно і вистрибив на двір, на вулицю. У гуртожитку про події тієї ночі особливого бажання розповідати не мають. Ми дізналися, що хлопець був першокурсником. Як ви вважаєте стан здоров'я, якщо чоловік упав не з голови 4-го етажа на асфальт? Тяжкий, стабільний, сказав. Зараз юнак перебуває в реанімації, натомість поліція з'ясовує всі обставини нічного ексесу. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини СТС.